Настя Зюркалова задля головної ролі у фільмі «Аврора» змушена була розпрощатися зі своєю дівочою косою до пояса і повністю поголити волосся. Человек хочет стать действительно хорошим актером, то он должен понимать, что он уже себе не принадлежит, если можно так сказать. В перші ж дні прокату в Україні фільм з її участю «Аврора» або «Що снилося сплячій красуні» зібрав 120 тисяч доларів. Нравится. Мне очень понравилась «Аврора», хоть она была такая грустная, необычная. За головну роль у фільмі «Аврора» Настю визнано кращою дівчинкою-актрисою. І це її не перша нагорода. Гадость рідчайша. Конечно, гадость. Только никому ни слова, что я курила. Вона знялася вже у 5 художніх фільмах режисера Оксани Байрак. І завжди у головних ролях. У меня вообще такое ощущение, что я этого ребенка родила. Я не помню как бы боли родов, да, я не помню этих 9 месяцев вынашивания, если мы говорим уже о физике, о физиологии, да, но я абсолютно чувствую, что я вырастила этого ребенка. Она моя абсолютная кинодочка. У тебя красивые глаза. Нет, ну если серьезно, то я действительно не капризная, не привередливая. Я выполняю то, что она мне говорит. В кино Настя потрапила зовсім випадково. Получилось так, что однажды вечером папа пришел и спросил меня, не хочу ли я сниматься в кино. Ну, я думала, что он шутит, и ответила «да». И на следующий день родители повели меня на кастинг. Я увидела Настю, увидела эти сумасшедшие глаза, увидела эти косички, я еще не слышала Настин голос. И я себе сказала, это мой ребенок, это моя девочка. Потом попросили почитать то-то, там сделай то-то, расскажи о себе. И сказали: ты нам понравилась, может быть, мы тебе перезвоним. И Саша мне сказал, посмотри на ее уши, у него же какие большие уши. Я запомнила свои слова, когда я сказала, да хоть до пола уши, и все равно. Это моя героиня. Это действительно очень круто все поменяло, потому что до этого я думала, может, я стану художником, а может, дизайнером, а может, еще кем-то. Я не знаю, кем я стану, а тут вдруг кіно. Проте Настя мала б стати не актрисою кіно, а всесвітньо відомою спортивною гімнасткою. Її мама Оксана Омельянчик – абсолютна чемпіонка світу зі спортивної гімнастики. В дитинстві Настя досить успішно займалася акробатикою. Вона мала всі шанси стати втіленням заповітної мрії своєї мами. Я їй предложила, як би, давай гімнастика. Ні, художественна гімнастика – ні. Доля для дівчинки обрала кіно. Важливо, що батьки підтримали Настю і дали можливість обирати самі, чим займатися у цьому житті. Якщо дитина може, якщо йому подобається, чому б ні? Якщо це, як говориться, його стезя, його життя, і тільки за. Проте, як з'ясувалося, зйомки в кіно не менш виснажливі, ніж тренування спортсменів. Пропозиції повалили одна за одною. Ляля у фільмі «Снігова любов», дівчинка Маша з жіночої інтуїції. Одразу дві дівчинки-сестри-близнючки Варя і Ліза у фільмі «Тобі справжня». Це було дуже цікаво, дуже необычно. Це третій по счету фільм, і вже как бы, така відповідальність зіграти двоїх. Ну, кажуть, що в мене вийшло. Ну, ми знімали так. Спочатку знімали одну героїню, потом все переставляли, меня в этот момент переодевали, все перегримировали, вот, и снимали другую. Здравствуй. Привет. Життя актриси, хоча й маленької, виявилося насиченим різними, не зовсім приємними сюрпризами. Наприклад, задля головної ролі у фільмі «Аврора» Насті довелося повністю поголити волосся. Чем вы меня поздравляете? Сегодня 25 апреля, у тебя день рождения.
конечно, я что-то чувствовала, потому что это все-таки моя голова и мои волосы. И меня там стригут этой страшной машинкой и ножницами. Но это не настолько страшно, чтобы прям уже вообще плакать так. Поэтому это была игра. На носі було 1 вересня, і треба було йти до школи. Але юну актрису не дуже хвилювало, як на зміни її зовнішності відреагують однокласники. Та мої однокласники знали, що я знімаюся в «Авроре», тому це не було для них яким-то сюрпризом. Вони вже знали, що мене побрили. Та попри всі вкладені у картину зусилля, фільм так і не отримав «Оскара». А нічого не вийшло, ми опоздали на представлення фільму. Настя зовсім не переймається з цього приводу, бо для неї головне не нагороди, а задоволення від самої гри у кіно. Звісно, було обідно, коли «Аврора» пролетіла. Ну все вперед. Алло. Я вас попрошу, ми тебе йдемо. Ні, я не люблю говорити громко.